Пересувний лазне-пральний комплекс з усіма зручностями вже вчетверте передали з Мукачівського району захисникам зі 105-го батальйону 63-ї окремої механізованої бригади на передову. Спільними зусиллями з Мукачівською військовою адміністрацією, з мукачівськими підприємцями, з всіма небайдужими людьми цього міста і нашого регіону Закарпатського для 105-го батальйону збудований комплекс, бально-прачечний комплекс, який є на сьогоднішній день, я так знаю, і переконаний, що він найліпший, найкрасивий в Україні. Тут є все необхідне для нашого батальйону. Знаю всі потреби нашого батальйону, так як до 1-го числа виїхав в місті з тими людьми, виїхав і знаю їхні потреби. Лазня з карпатського дерева, душові, пральня, сушарки, кавоварка, яка видає одночасно 16 порцій запашної кави – усе необхідне для наших військових. Лазне-пральня збудована на базі термопричепа, обладнана італійською дизельною установкою обігріву води. Також додатково наявний бойлер електричного підігріву води як альтернатива, якщо є можливість підключення до електроенергії. Кожен банно-пральний комплекс чуть-чуть удосконалюємо. Це більш удосконалений тим, що вже на вулиці продумали маркізу, який навіс висувається, щоб могли солдати, якщо дощ, постояти там, каву випити, почекати своєї черги, щоб прийняти баню і помитися, там, чи підстригтися, оці всі моменти. В цьому банно-пральному комплексі додатково є після бані, щоб вони почували себе взагалі як вдома, спеціальне відро, злив холодної води, щоб освіжитися, щоб бодрячком взяти зброю і відстоювати нашу рідну землю, нашу Україну. Лазня обшита липою. В ній встановлено соляну чашу та соляну стінку, яка лікує дихальну систему та легені. Наявні 4 душі, підсвітки та натяжна стеля. 3 пральні машини, 2 сушарки, можливість попрасувати одяг, зона барбершопу. Це все задля комфорту наших захисників. Встановили також душ на вулиці з теплою та гарячою водою. Машина обладнана системою обігріву повітря на дистанційному пульті управління. Встановлені розетки для зарядки телефонів. Меблі виготовлені із євромеблевого щита. Покрита екологічно чистим лаком на водній основі. Стіни оброблені прорезиненою фарбою для довготривалої експлуатації. Кожен десь сьогодні прикладає зусилля для того, щоб ми перемогли. Кожен прикладає зусилля, щоб нашим Збройним силам максимально було комфортно. Мукачівський район не вперше проводить подібну акцію. Це 4-й автомобіль. Взагалі є таке бачення, є така думка, що це точно знаємо, що це не останній автомобіль, і всі підрозділи, які сформувалися Закарпатським обласним центром комплектування, маю на увазі всі наші закарпатські підрозділи, будуть мати подібні автомобілі найближчим часом. А поки що 4-й лазне-пральний комплекс успішно передають на херсонський напрямок для наших захисників.